Меган Маркл підтвердила, що її батька Томаса не буде на її весіллі з принцем Гаррі. Відповідний допис майбутня принцеса Уельська залишила на офіційній сторінці Кенсінгтонського палацу у Твіттері. Офіційна причина відсутності – проблеми з серцем та нещодавня операція. Утім, світові ЗМІ пишуть, Маркл-старший не приїде на монарше весілля через скандали з фейковими фото у газетах. Нещодавно видання Daily Mail з'ясувало, що він зробив кілька постановочних світлин про те, як готується до церемонії, та ще й начебто отримав за це гроші. Нагадаю, весілля принца Гаррі та Меган Маркл розпочнеться завтра об 11:00 за київським часом у Віндзорському замку. Свідком нареченого принца Гаррі виступить його брат, принц Вільям, а от хто поведе наречену до вівтаря у каплиці Святого Георга, наразі невідомо.